Шановний пане Голово Верховної Ради України, дорогий друже Гітанас, шановна пані президента Роберта Мецола, шановні наші депутати, шановні урядовці, шановні наші військові. І усі наші громадяни України. Ми громадяни найміцнішої держави у світі. Держави, яка воює. Держави, яка при цьому реформується. І держави, яка забезпечила найпотужніше в історії об'єднання демократій. Держави, яка у 155-й день повномасштабної війни Росії проти нас має силу, щоб відзначати свій день – День української державності. Ми зробили так, що цінності вільного світу не залишились просто риторикою і реально запрацювали для захисту цивілізації. Ми зробили так, що Європейський Союз об'єднаний найбільше за всі роки свого існування і зміцнюється завдяки нашій з вами міцності. Ми зробили так, що всі тирани цього світу побачили, який потенціал має демократія. Це зробили ми, громадяни України. Ми всі, військові і цивільні, дипломати і волонтери, державні службовці і бізнес, політики, суспільні лідери і медіа, кожен і кожна, хто сумлінно працював на своєму рівні заради одного, заради України, своєї сім'ї і нашого майбутнього. Це зробили ми. Громадяни держави, яка має понад 1000 років історії, понад 1000 років своєї культури, понад 1000 років свого характеру, українського характеру, незламного, який вистояв на нашій землі під ударами багатьох загарбників. Куди ти прийшла, армія Росії, засліплена своїми жалюгідними амбіціями? Ти пішла проти нас, проти тих, кого підготували до цієї вирішальної війни за незалежність десятки поколінь українського народу, який жив і живе тут, який боровся і бореться тут, який будував і будує тут, і який мріяв і мріє понад усе, щоб над ним і Україною не було чужого панування. Настав час, щоб ця мрія назавжди стала реальністю. Це наш час. Ми реалізуємо цю мрію. Ми станемо не новою легендою про героїчний спротив, а державою переможців. Не 300 спартанцями, які варті фільмів, книг і вистав, а багатомільйонним народним героєм, який вартий життя, вартий перемоги і навчатиме інших у світі, як захищатись, як перемагати. Ми запам'ятаємось не як ті, хто намагався, а як ті, хто зберіг, посилив і передав нашу державу нашим дітям, щоб вони передали її своїм дітям. Вільну, міцну, сучасну і ефективну державу. Це зробимо ми. Ми з вами, громадяни України. Друже Гітанасе, ну сіде, друже, шановний пане президенте, я хочу подякувати сьогодні тобі і в твоїй особі, усьому литовському народу у день нашої державності за вагому, важливу, героїчну підтримку, яку отримала Україна. Дякую.
Це не було для наших держав політикою. Це відображає однаково сильне волелюбство наших народів. Народів, які йшли і йдуть разом європейською історією. Дякую тобі ще раз. Пані Роберто, пані голово Європейського парламенту, я хочу відзначити вашу сміливість. Ви відвідали Київ у той час, коли армія окупантів загрожувала нашій столиці. І зробили це першою серед керівників інституцій Євросоюзу. Ми тоді побачили у вашій сміливості наш характер. Ми побачили нашу людину, людину, яка завжди захищатиме цінності Європи і не зрадить свободі. Я дякую вам. Я дякую усім друзям, партнерам України із великих держав, із географічно менших, але чия воля не поступається волі найбільших. Дякую кожному і кожній, хто допомагає українцям знищувати зло. Через жорстокість історії, після кількох невдалих її поворотів, про нашу державу був такий час, не згадували. А потім таке бувало, говорили, що Україна – це десь там поруч з Росією, чи взагалі нібито її частина. Ми знаємо ці наративи. Тепер же про нас точно знають. Україна – це єдина держава світу, яка має сміливість бити Росію. Бити на нашій землі. І неважливо, чим вона сиренами, чи чим там нам погрожує. Важливо, що ми закохуємо інших у нашу українську незламність. Важливо, що ми всі є державою, яка функціонує заради українських інтересів, і з якою рухаються усі в світі. Важливо, що ми є демократичною державою, яка посилює свої інституції. І навіть зараз, ми посилюємо зараз, у час такої руйнівної війни. Ми подали заявку на вступ в Європейський Союз і здобули кандидатство зі швидкістю та в умовах, яких не було у жодної іншої держави. Це ми з вами. Це наш розвиток, це наші друзі, їх допомога, це наші інтереси, це українська швидкість. Те, на що ми стали здатними, коли звільнились від ілюзій і досягли історично найбільшої національної єдності. Слава Україні! З такою ж швидкістю ми маємо прийти і до початку переговорів щодо членства України в Європейському Союзі. Все, що маємо зробити, для цього ми зробимо. Синхронізувати законодавство України з правом Євросоюзу ми виконуємо. Сформований і план імплементації всіх регламентів та директив ЄС у рамках виконання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Це фактично спільне завдання для нас,
для вас, шановні депутати, для уряду нашої держави. І це відповідає нашій новій реальності. Реальності того, що процес європейської інтеграції, переведений нами зі сфери зовнішньої політики у сферу внутрішньої політики, ось з цього стартує справжня робота, справжня євроінтеграція. Україна завжди була Європою. Наші цінності завжди були європейськими. Наш державотворчий досвід різних часів – це європейський досвід. І ось тепер ми прийшли до того, що наша держава, наша державна система інституційно стає Європою. Ми розпочали процес деолігархізації. Формується реєстр, який готовий поставити олігархів під владу суспільства. Я підписав указ про створення конкурсної комісії з добору кандидатів у Вищу раду правосуддя, і завдяки цьому та іншим крокам зробимо все, щоб фундаментальна судова реформа забезпечила для кожного українця, кожного і кожної доступ до доброчесного і компетентного правосуддя. Сьогодні новий генеральний прокурор України першим своїм рішенням фіналізував призначення нового керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І для мене честь оголосити зараз про ще один дуже вагомий крок. Європейський Союз має коледж Європи в Брюгге і на Толіні. Це одні з найповажніших закладів після дипломної освіти, які готують фахівців для роботи в інституціях ЄС і державах-членах. Ми створюємо в Україні наш коледж Європи. Вже підписано відповідний меморандум між урядом України і коледжем Європи у Натоліні. І на першому етапі в одному з українських вищих навчальних закладів запрацює факультет європейської інтеграції. Згодом на його основі коледж Європи в рамках президентського університету. І хоча мені казали, що це не вирішується за місяці, як і багато разів говорили це з інших питань, я знаю, що створення нашого коледжу Європи триватиме недовго, і я впевнений, скоро запрацює. У нас вже є певний досвід переводити в місяці те, на що відводили роки та десятиліття, і у тижні те, на що вимагали від нас з вами місяців. Такий коледж стане не лише фаховою основою для європейської політики України як члена ЄС, але й нашим внеском у розвиток європейських інституцій. Ось це і є те, що ми можемо, ми, громадяни України. Ось це і є наша державність. Ми показали силу в боях і об'єднали світ найкращими емоціями, які тільки бувають у людей. Ми боремось проти терору окупантів, захищаємо людяність для усіх народів. Ми гарантуємо, що кордони Європи ніколи більше не посунуться західніше від нашого східного державного кордону і робимо наші державні суспільні інституції передовими. І коли сьогодні, у цей день української державності, тут, у Верховній Раді України, перед очима усього українського народу, я буду відзначати сильних людей за сильні вчинки, хрестом бойових заслуг. Я хочу, щоб усіма українцями відчувалося ми за спинами тих, хто на полі бою захищає нашу державу. А за нашими спинами мільйонів українців, які живуть зараз, ті, хто протягом століть творив українську історію, українську культуру, український характер. Ми маємо бути гідними висоти нашого народу, усіх його поколінь і тисячолітньої ваги нашої державності. Я вітаю усіх вас зі святом. Дякую нашим героям. Слава Україні! Thank you.